27 жовтня близько 8:15 ранку на автодорозі поблизу села Солопківці Ярмолинецького району сталася дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої загинула ціла родина – батько, матір та їхня старша донька. Молодший син був госпіталізований з травмами. Трагедія сталася на автодорозі Житомир-Чернівці. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Caddy виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою DAF. В результаті цього зіткнення водій Volkswagen, 42-річний хмельничанин, загинув. Загинула також його дружина та 14-річна донька. Молодший 10-річний син отримав травму і був госпіталізований до лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Проводиться подальше розслідування.